як в місті та області ліквідовують наслідки негоди. Засідання сесії Миколаївської міськради. Які питання в порядку денному? Дивіться далі. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Експлуатаційне лінійне управління автодоріг використало більше 140 тонн сольової суміші для обробки вулиць міста. Інформацію підтвердила Олена Іванова, виконроб ЛУ «Автодоріг». Ми працюємо цілодобово. Нічна зміна з 20 до 8 ранку. Тобто вночі працювало 11 посипальних машин. Один навантажувач, три ХТА на базі Т-150 з відвалами. Вони для буксирування техніки і для очищення снігу. І 11 снігоприбиральних машин. Семи людям надали допомогу, ліквідували аварійні дерева та відбуксували карету швидкої медичної допомоги. Рятувальники Миколаївської області усунули аварійні ситуації, спричинені погодними умовами, говорить речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. Так, у СМТ «Братське» дерево впало на житловий будинок. Рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини із залученням автовишки та бригади по ремонту розпорядчих мереж філії АТ «Миколаївобленерго» Братського району, а також автокрану приватного підприємства «Дубачанське» прибрали аварійне дерево. Також у місті Очаків на транспортний засіб автомобіль дав впало дерево, яке розпилили та прибрали рятувальники 22-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вночі на території Миколаївської обласної лікарні на окремій будівлі впало два дерева, які прибрали рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Відбувалось патрулювання доріг для надання допомоги громадянам, а також їх транспортним засобам, які потрапили у пастку. Загалом залучалось 4 одиниці техніки та 11 чоловік від ДСНС. В міськраді триває чергове засідання 56-ї сесії. В порядку денному 720 земельних питань. Працює 46 депутатів та міський голова. Планується розгляд передачі Варварівського та Інгульського мостів з комунальної в державну власність. Також запропонували заслухати головного архітектора міста Андрія Цимбала щодо генплану, обговорити ситуацію щодо заводу «Океан» та підвищення тарифів, передає кореспондентка Валентина Гурова, яка знаходиться в сесійній залі. Більше подробиць вона розкаже у наступних випусках. Нагадаємо, 56-та сесія міськради розпочалась 26 вересня, але земельні питання протягом цього часу не були проголосовані. У Миколаєві оперативники картного розшуку затримали фігуранта шахрайської схеми «Ваш родич в поліції». 16-річний мешканець Миколаєва під контролем куратора виманив у пенсіонерки 20 тисяч гривень, нібито за порятунок жінки, травмованої у автопригоді, яку вчинив її онук. Пенсіонерка каже, вона нічого не запідозрила, адже співрозмовник назвав ім'я онука. До того ще й нібито передав йому слухавку. І за кілька секунд спілкування жінці здалось, що вона говорила саме з родичем. Гроші віддала аферистові, який прийшов за ними до її квартири. Та коли той почав тиснути на стареньку, щоб вона знайшла ще хоча б 10 тисяч гривень, вона засумнівалась. Тому подзвонила доньці, усе розповіла та дізналась, що з онуком усе гаразд. Родичка бабусі викликала поліцію. Співробітниками управління карного розшуку спільно з центральним відділом поліції було затримано 16-річного громадянина Миколаївської області, який за схемою «Ваш родич в поліції» ошукав пенсіонерку міста Миколаєва. Зателефонував їй та пояснив, що її онук скоїв ДТП та потерпіла, отримала тілесні ушкодження та що їй потрібні гроші на лікування. Після отримання грошових коштів даний громадянин співробітниками управління карного розшуку був затриманий. Його було затримано
згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, наразі триває слідство. Також даний громадянин перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Миколаївської області, та також встановлюються його співучасники. Підліток говорить про декілька таких фактів, коли гроші віддавали пенсіонери. Райони не різні. Даже при... Здесь 20 тысяч гривен. Был предел, даже переходил за 100 тысяч гривен. Каждый раз, когда я это делал, я понимал, что я совершаю некое преступление и буду нести за него ответственность рано или поздно. Затриманому інкримінують частину 2 статті 190 Кримінального кодексу «Шахрайство» та загрожують до 3 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному. Миколаїв. Перша домашня гра у 2020 році. Сьогодні в рамках регулярного сезону Суперліги муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» гратиме проти харківських «Соколів». Суперники зіграють між собою втретє у сезоні. 17 жовтня у Миколаєві відбувся перший матч між командами. Тоді господарі паркету перемогли з різницею в одне очко – 74-73. 13 грудня команди зустрілися у Харкові. Тоді американського гравця Корабелів Квентіна Петерсона визнали найкориснішим гравцем зустрічі. 39 очок, 5 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, 4 передачі та 3 перехоплення. Гра завершилася з рахунком 98-100 на користь миколаївців. У 2020 році миколаївці без перемог у 4 іграх. Харків'яни мають лише одну перемогу у 6 іграх. У турнірній таблиці суперники розташувалися поруч. Миколаїв 8, 5 перемог і 13 поразок. Харківські «Соколи» посідають останнє 9 місце, 2 перемоги і 17 поразок. Гра відбудеться у миколаївському спорткомплексі «Надія». Старт о 19:00. І це всі новини на цю годину. Більше дізнавайтесь вже о 17:00. А я з вами прощаюсь та бажаю вдалого дня.